Від особи, відносно якої вирішиться питання про притягнення до відповідальності за частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки дана особа знаходиться на лікарняному. Воно надійшло вчора, зареєстровано через канцелярію суду. Докази підтвердження чого вона надасть в наступному судовому засіданні. Тому судове засідання сьогодні не відбулося.